У Тульчиніце, Вінницька область, сьогодні стався вибух у шкільній котельні. Загинуло двоє людей. Розірвало котел, той у свою чергу розніс зовнішню стіну приміщення. Від вибуху також повибивало вікна у школі, тож дітям деякий час доведеться побути на вимушених канікулах. Жоден із школярів та педагогів не постраждав. Серед жертв – оператор котельні, він загинув на місці, та завгосп, чоловік помер у лікарні. Людям було відповідно 48 та 31 рік. Що стало причиною вибуху, наразі встановлює спеціальна комісія. В 11:15 повідомили, що вибухнув котел в котельні. Зараз проводиться розбирання завалу для того, щоб хоча б встановити першу причину. От питання, які можна пов'язати і сказати, від чого відбулося це. Якщо ми встановимо, що причиною вибуху був газ, це буде один підхід. Якщо це котел, значить інші будуть підходи. Но на перший погляд все-таки вибухнув котел, а яка причина, ми ще не встановили.